Овен. Для нових проєктів загоряється червоне світло. Проте доведеться покінчити зі старими справами, хоч сьогодні це може викликати внутрішній протест і незадоволеність. Тілець. Меркурій в ретроградній фазі означає «стоп» всім новим справам. Зробіть зупинку і подумайте, на що зараз слід звернути увагу більше. Близнюки. Будьте пильні в колективних справах та заходах. Зайвий ентузіазм, напір можуть притягнути навантаження, яке буде вам не по силах. Рак. Емоційні перепади, слабкість, нервозність і конфліктність можуть перешкодити вам зробити заплановане. Якщо чекають важливі справи або зустрічі, їх краще перенести на кінець тижня. Лев. Сьогодні добре знайти справу, що вимагає сил та ентузіазму. Захочеться продемонструвати або відстояти свою позицію. Однак не все залежить від вас, і може статися те, чого ви не чекаєте. Врахуйте, що кожен день до кінця цього тижня може виявитися дуже важливим у контексті планів поточного року. Сьогодні щось можна змінити на свою користь. Діва. Що ж, цей день обіцяє і везіння, і проблеми. Можна істотно просунути свої інтереси, навіть якщо доведеться мати справу з труднощами. Терези. Все, що зараз відбувається у вашому житті, має значення більше, ніж здається на перший погляд. Не переживайте з приводу дрібниць, всіляких затримок і вимушених зупинок у реалізації ваших планів. Це вивільняє час і місце для більш важливих речей і контактів. Скорпіон. Скорпіонам потрібно проявити далекоглядність. При необхідності слід зробити запаси, обговорити з близькими домашні справи, роздати доручення. Важливо підтримувати зв'язки з однодумцями, бути в курсі новин. Стрілець. Сьогодні стрільці – лідери обставин. На перший план виходить турбота, захист тих, хто бачить у вас людину, на яку можна покластися. Це стосується і професійної діяльності, і особистої сфери життя. Козиріг. Сьогодні закладаються нові форми відносин і співробітництва. Але в цей день ви можете відчувати, що десь прорахувалися. В особистих стосунках велика ймовірність розчарування, відстрочки, образи, розлуки. У побутовому плані підвищена небезпека травм, пошкоджень, опіків. Водолій. Удача з тими, хто грає за правилами. Не слід йти проти совісті, хитрувати, протиставляти особисті та колективні інтереси. Слід враховувати вигоду з усіх боків, робити все по совісті. Риби. Від новин, обговорень, суперечок сьогодні навряд чи вдасться відгородитися. Незважаючи на каверзи цього дня, він обіцяє хороші результати. Особливо оптимістично виглядає перша половина дня. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!